і мужності своєї дари, щоб не від зла оборони себе і свій страшенний край. Дай, Боже, нам своєї віри, що ми народи є. Хай не другі сопи пощемляться об нашу честь. Повторю молитву щиру і непорну, якою країно правне ім'я. Повторю молитву рідного народу, і усвідомити, що є. Дай мучитися і страждати, і вистраждати таки своє. Ще й словом праведним і зором застережи, а не утіш, щоб на очей не бив сором за душу продану за гріш. Повторю молитву щиру і непорну, я твою країну правне. Повторю молитву рідного народу, щоб її почули небо і земля. Дай, Боже, нам своєї сили і мужності своєї дари, щоб ми від зла оборонили себе і свій страждений край. Браво! Народу!